Давай так. Привет. Привет. Мы где? Мы в первую очередь где? Где? Во Львове? Мы в первую очередь во Львове, а во-вторых, мы в ресторане Димлэгэнд. Мы где находимся? Мы находимся на крыше, я зараз буду... Алик буде трубочистом? Давай подивимося, що там є. А ну давай. Алик? Опа. Ти вилез. Скажи мені, будь ласка, у тебе є монетки? Алеша. Памятник Сажу Трусу. Алешка. Ні, не потрібно. Ти бачиш дядьку цього? Да. Це львівський Сажу Трус. Це та людина, що чистить труби. От ти навіть зараз справді сам є Сажу Трусом. Помаши ручкою. Як тобі Львів? Мені дуже гарно. Дуже гарно? У тебе є дві монетки? Давай, ти бачиш, що зверху скільки у Сажу Труса там монеток? Ти бачиш? Багато. А ти знаєш своє основне завдання? Ти повинен влучити своєю монеткою, Альош. Своєю монеткою повинен влучити вон туди. Вон оцей капелюшок. А там буде якась фокус, я тобі кажу. А потім ми переходимо від Сажу Трусу до плавательного трабану. Це дуже дивна машина, яка стоїть над всім Львовом. Нема тут жодного місця, де її їздити. Але вона стоїть, тому що ми у дуже дивному місці. Ми... А вон ще одна тераса. Ні, я не знаю, як знімати. Давай, монети є в тебе? Я хочу познімати. Я тобі дам камеру. Хочеш познімати? Я тобі дам камеру. Ти краще.